Янка Купала, мужик, читає Кень Мирослав, а городок Погородне, державна установа адукації, Погородницька середня школа, 8 клас. Что я мужик, усе тут знають, як геть гэты свет вялік, з мяне смяюцца, пагарджаюць, бо я мужик, дурны мужик. Читать, писать я не умею, не ходить гладко мой язык, бо толькі вечна ору, сею, бо я мужик, дурны мужик, бо з працы хлеб свой здобываю, бо зношу лаянку і крик. І свято редко коли знаю, бо я мужик, дурный мужик. Галеють дети век без хлеба, подертый жончин чаровик. Не маю грошей на потребу, бо я мужик, дурний мужик. Залитий потом горким в очі, ті я малий, ті я старик. Працюю, як той вал робочий, бо я мужик, дурний мужик. Як хворий, ды беден, я сам беруся себе лечить. Я чаровник, бо я без доктора лечуся, бо я мужик, дурний мужик. Что голый я повинен згинуть, як той у лісі чащовік, і як собака свет покинуть, бо я мужик, дурний мужик. Але хоч кольки жить тут буду, як буде век тут мой велик, ніколи, братки, не забуду, що чоловік я, хоч мужик, і кожний, хто мене спитає, почує один крик, що мною хоч кожний поганджає, я буду жить, бо я мужик.